Центр для переселенців і учасників російсько-української війни «Вектор змін» відкрили у Тернополі на базі технічного коледжу. Тут можна отримати знання з 8 професій, каже викладачка психологічних дисциплін Ірина Каплун. Серед них – основи зварювання, IT, курси української та іноземних мов, ведення бізнесу. Задумка була в тому, що в змінених життєвих обставинах усі люди, які в силу військових дій, зруйнованого житла і інколи зруйнованого життя, щоб люди внутрішньо переміщені або члени сімей учасників бойових дій, або взагалі які потерпіли в результаті таких військових злочинів Росії, щоб вони мали змогу переорієнтуватися, перепрофілюватися, або просто отримати курси перепідготовки, які є актуальними або в західних областях України, і відповідно працевлаштуватися тут. Ну і продовжувати життя в нормальному для себе режимі. Ірина Каплун розповідає, заняття безкоштовні. Навчання триває протягом місяця. Також учасники можуть відвідувати курс соціально-психологічної підтримки. Почула про ці курси від викладача, який тут працює. Він, до речі, допоміг нам влаштуватися у гуртожиток, де ми живемо. І я почула, що проходять ці курси української мови. І ми вчора були на курс української мови, а сьогодні – психологічний курс. І психологічний курс дуже потрібен, тому що, принаймні мені, дуже складно почати жити по-новому. І тому я сподіваюся, що ці курси мені допоможуть. Викладач електромеханічних дисциплін Володимир Гаврилюк показує обладнання, яке отримали для викладання курсу «Основи зварювання». Було надано нам 4 апарати ручного дугового зварювання марки Кейсер MMA-300. Якраз це їхнє упакування, тут вона розпакована. Це якраз є побутова лінія цих домашніх апаратів. Вони розраховані на струм 300 ампер, вони дуже ергономічні, маленькі, зручні, можна виконувати зварювальні роботи чи то в приміщенні, чи на вулиці. Таких нам доставили в кількості 4 штуки. Також дуже зручні нам доставили захисні зварювальні маски, це є марки Extreme WH3600 Хамелон, вони добре захищають робочого зварника від шкідливої дії випромінювання, що супроводжує зварювальний процес. Лаборант технічного коледжу Дмитро Ірза навчатиме відеомонтажу. Ця аудиторія призначена для того, щоб теоретично люди могли ознайомитися з процесом відеомонтажу та щоб вивчати його краще, де теоретична аудиторія. Під час занять можна буде освоїти специфіку відеомонтажу. Дмитро Ірза каже, по завершенню курсів можна отримати сертифікат. Людмила Путькалець, Оксана Галіяж, новини на Суспільному, Тернопіль.